Верховна Рада прийняла закон України про внесення змін до Митного кодексу України та інших законодавчих актів України. Вступити в дію він має з 1 січня 2012 року. Проте це стане можливим лише після того, як новий законопроект підпише президент України. Новою редакцією передбачено спрощення процедури митного оформлення як у часі, так і у переліку необхідних документів. Замість стосу паперів тепер потрібно буде подавати лише документ про вартість товару. Новою редакцією Митного кодексу передбачено, що разом з вантажним митним декларацію буде подаватися тільки, значить, документ, який підтверджує вартість товару, тобто або інвойс, або рахунок, фактура, от, і все. Інші документи, які необхідні для митного контролю, подаватися не будуть, але вони повинні бути обов'язково наявні в самого декларанта і зберігатися в нього протягом, значить, певного терміну. Раніше час митного оформлення однієї імпортно-експортної операції складав 24 години. Тепер він буде суттєво скороченим, а посадові особи митних органів будуть нести персональну відповідальність за порушення строку митного контролю. В кодексі закладено норма 4 години. Тобто на протязі 4 годин, значить, митні всі процедури повинні бути завершені. Це є закладено в нормах кодексу. І підприємці матимуть змогу самостійно фіксувати в електронних системах митниці дату та час подання ними митних декларацій. Також переглянуто правила вилучення транспортних засобів у зв'язку із порушенням митних правил. Залишено тільки три випадки, коли такі транспортні засоби можуть бути конфісковані. Це коли на них переміщувались заборонені до переміщення через митну територію України товари. Так? Також, коли, значить, цих транспортних засобів були створені спеціальні тайники, сховища, так? І, значить, в інших випадках транспортні засоби комерційного призначення, саме які призначені для міжнародних автоперевезень, вилучатися не будуть. Третім ж випадком є, коли транспортні засоби перетинають кордон нашої держави поза пунктами пропуску. В свою чергу, для громадян також є свої переваги. Новою редакцією встановлено збільшення суми, на яку можна ввозити товари на територію країни з 200 євро до 1000, без сплати будь-яких податків. Владислава Стецюк, Леонід Сипатий, випуск новин.